2,5 роки тхеквондо займається Назарій Кулик з Чумарівців. Розповідає, здобував не одну перемогу. Суперників, з котрими сьогодні була сутичка, оцінює як сильних супротивників. За 2 роки я маю 3 перших місця, 1 третє і решту – 2 місця. Це і на всеукраїнських, і на обласних. Суперники серйозні, але можливо перемогти. Я думаю, я зможу. Постійно розраховую, що іменно виграти, стати, щоб бути тренером чемпіонів. Трапляється по-різному, звичайно. Але ці змагання я розглядаю як етап тренувальний. Як буде, так буде. Нікіта Іващук з Хмельницького за 5 років, що займається тхеквондо, провів більше 50 сутичок, отримав кандидата у майстри спорту, виборов 2-е та 3-е місця на всеукраїнських чемпіонатах. Сьогодні, каже, у сутичці програв. Незадоволений результатом. Програв на золотому балі і за своєї помилки. Просто суперник, скажімо так, більш сильніше вдарив. І в ситуації він більш був ефективніш, його тактика. Десятирічна Марія Сенєва Старокостянтинова готується до свого 2-го поєдинку. Дівчинка тхеквондо займається 5 років. Каже, ці змагання для неї 3-ті та 1-ші, на яких перемогла. Чому брала тхеквондо, пояснює так. Тато порадив. Він мене спитав, чи художня школа, чи тхеквондо. То я вибрала тхеквондо. Мені якось треба щось рухливе таке. Найважчий момент – дочекатися, коли твої змагання будуть. Майстер спорту України з тхеквондо та член національної збірної України Анастасія Горбачова провела свої сутички. Дівчина перемогла. Влітку спортсменка планує перепочити, далі продовжить тренуватись. Постійно тримаємо себе в формі. Більш-менш тільки що я провела 2 поєдинки. Будемо їздити на збори спортивні, тобто будемо тренуватися по 3 рази на день, будемо виїжджати на Карпати, на Дністер, трошки совміщати і відпочинок, і тренування, а потім вже будемо готуватися до високих стартів. У Хмельницькому міському відкритому кубку «Олімпійські зірки Поділля» з тхеквондо участь бере понад 70 спортсменів з області. Це міста Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинів та селище міського типу Чумарівці, розповідає президент Федерації тхеквондо ВТФ Хмельниччини Сергій Пісоцький. Ми закінчуємо перше півріччя. Всі вікові групи хлопці і дівчата змагаються. На цих змаганнях є 2 категорії – А і Б. Тобто категорія А – це вже спортсмени, у яких є досвід. І категорія Б – які тільки починають, вчаться, пробують. І я вам скажу, що цей час і не так багато часу, і хлопці, і дівчата становляться сильнішими. І починають вже заробляти і медалі, і досвід. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.